Доброе утро, любители охот всяких водных, лесных. Вот мы договорились с Леной на 7 часов. Прежде всего, поздравляю вас с праздником Покровы. И сегодня мы едем, ну, я не знаю, что будет, потому что в лес мы едем. Сегодня выходные, день захисника в Украине. Поздравляю всех мужчин. И я думаю, что сегодня там в лесу будет просто, как говорится, центральная улица города нашего, потому что все рассказывают друг другу, все видят, что рынки забиты грибами, хотя грибы продавать нельзя, но ветерок. Я сегодня не хочу одевать куртку, вот буду идти в этой кофте, потому что в тот раз мне было так жарко, что я фонарила. А может одеть все-таки, а? Пар костей не ломит, как вы думаете? Серега приехал с ночи, видела, ну, а может уже уехали с Ларисой, а может, они с ней тоже за грибами собирались. Говорила Лариса, поедем с Сережей. Он вчера был, набрал кошелочку маслят. Говорит, маме повезем, потому что у мамы ноги болят, она очень большой грибник. Мы раньше с ней ходили, с тетей Катей. То они тоже собираются в лес. Ну, а мы, конечно, честно говоря, поехали лучше на рыбалку, но мы Ларисе, Лене обещали, поедем с Леной за грибами, прогуляемся. Так что, кому надоели наши путешествия, выключайте видео, переходите к другим блогерам. Ну, а кому нравится, пожалуйста, добро пожаловать с нами в лес за грибами. Банда приехала. Да, посмотрите. Посмотрите, как за грибами надо ездить. Старенький, каже, старенький, о! Видиш? Отак. А куртку носить. Це й давно подарила куртку для грибів, вона спеціально її держить. Ну, ребята, машина вже все повністю окупірована. Це я вчора купила спеціально теж ножик, Лен. Дай я покажу в відрі. Саня, дай. А, в тебе тригодічне. Це не мою знайшла, случайно? Ні, це моя. Ось дивіться, купила. Бачите, в відрі лежить. Купила ножик вчора. Він легенький, але я в перчатках, ну його нафіг. Так, Лена, коротше, ходимо в цьому квадраті. Ти поняла? От там, якщо виходиш, ти виходиш на отстойники. Ні, я буду ходити з вами. Та ні, тут квадрат отакий. Отут оце дорога. Отам як на село їхати дорога. Я поняла. Поняла? Да. Все, коротше, будемо аукатися. Все, погнали, розходимо. Ребята, мы уже вылазим, не показывала вам леса. Такого количества людей мы сколько собираем грибы, еще в жизни не видели, ребят. Честно, это просто. Идешь как... Потом мы Лену потеряли, горланили, то чуть горло не зірвали. Так, сміється, сидить. Дивіться, наші удої. Це просто я Сашину корзину носила. Ну, нормально. Ти ключі забрав? А ти що тут уже? Більш-менш. Спиш? Ні. Находилася? А дивіться, які руки манікюрні, красиві. А ну покажи. Ти бачиш, я очищаю гриби, бачиш, які в мене грязні руки. Ну, ось дивіться, летять на всіх парах. Повна машина людей. Диви. Шурик написано. В лісі, ото з утра, що ми зайшли, що так трошки поменше було. Потім, ребяточки, це просто караул. Може, треба їздити під вечір. Може, треба взагалі з фонариком Я їздити? не знаю, то що утром приїхати без 10:07 вже скільки людей. Та це караул, ми вже йшли, а потім далі, Лена, я взагалі в шокі. Так, ну, що ж там, я не знаю. Ну, дивись, яка. Ого, скільки толпа. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6 чоловік з машини Сімей. вилізло. Сімеєчка. Зараз будуть сім'ї шукати. Фу, находилися. Ну, я скажу, що нема такого, щоб ходив хтось і щоб пуста корзинка була. Є. Ну, звісно, менше грибів, менше намного, тому що народ, так це тільки тут. Он, дивіться, корзинку несе. Та ще й без ножа ходив. От тут же викавирка. Ось, подивіться, що робиться. Це ж тут тільки по краю. Отам усе в машинах, все. От, цепью прямо йдуть. Ну, у кого яркая курточка, то, конечно, видно хорошо. Посмотрите, ребят, как зимой на рыбалке в Самусіївці. Це тут тільки. Тут. А там же ж пішло далі туди. Там взагалі не. А ти виходила там? Ні, туди ні. Я сюди хотіла сюди, потім гнала. Так, тут у нас їде. Так хтось за грибами. Може в цьому лісі, ну я не знаю. В цьому з краєчку ми, звісно, собирали, але вже ну його нафіг. Я не знаю навіть, де остановитися. Поворачуй наліво. Женщина за рулем, мабуть, да?
Та газни, що ж ти бздьонькаєш? Муж, мабуть, вчора трошки випив, а може сьогодні вже пивка випив. Разних, да, позапив. Не переходьте дорогу з пустими відрами, да, було в кльово сказано. Всі з пустими, ну, в смысле, з відрами. Лінуська й тут ходила, але ми тут не ходили. Ой, хай йому грець. Ну, нема страху, що заблудиться. А, да. Спросиш і вийдеш. Сука, знакомих вже було доїхати. А Саня каже, а ми телефони не взяли, а Лена нема. Кричим, уже. Саш, машина їде, осторожно. Да летить так, що прямо диви. Охренеть можна. А що він буде робити? От. Ну, хорошо, трошки широченько, на Ренаут наїдь. Ні, на дорозі ставить, стоїть дедушка. Надо було, я розумію, що в нас сімерка старенька, чому ми повинні по этим їхати? А він стоїть, хоч би з'їхав назад. Тут. А Вовочка мені дзвонить, 4 пропущені. Міс. Моя зіронька. Ага, а ти по лісам. А він же ж тут переживав. Скажи ветеринару, що по лісам. А він знає, йому казала. А, ти казала, так? Да, він же, мабуть, переживає, що там. Щоб не Допитчиця, що там є. Щоб не заблудилася, да? Ну, белых очень мало, ребят. Они совсем еще маленькие, так что за белыми не едьте. Вы смотрите, как на трассе, просто как на трассе. Саша, а ну от не їдь у яму, що буде? Диви, як мчиться, диви. Молодняк. Я думала, бутяга прет. Та ні, бутяга ж не така, це ж ланос. Я не гляну, поставила, що сіренька. А, сіре ти вовк. Да. От чому це в правому лісу ніколи не ходимо, Лен? Ти що нас надіяла в Серемітя? Це точно, що наліво. Ну що тут, я не знаю. Та я теж не знаю, що тут, я ні разу тут. Ніколи нікого й не бачила. А ліс то, по ідеї, одинаковий, тільки дорогою розділений, правда? Це б зонтики би взяти. Ну, Та де ті зонтики? Зонтики. Та що таке? Отак стань, от хай. Що вони Ти тут не проїдешся. чи палка? Ну, не лізь на палки, Саша, хай здають хай назад. здають Извини, назад. що це ти всіх пропускаєш? Я розумію, що у нас машина старенька, ну треба і совість якусь мати. І не старенька. Ні, А ну, опитна. ну опит треба. Так, ні, він така колода справа, що нам, хай, він здає прямо, там буде дорога, отак. Ну нам нема куди тут їхати, тут ями такі, дивіться, які коряги. Куди? На коряги. Саша і так у мене джентльмен, всім уступає. Ми не будемо пхати тебе, Санька, якщо ти застрянеш. Да, Лен, ми не будемо пхати. Ну як же? Рух, треба пхати. Туди яку дорогу вже зробили, Лен, туди прямо машини заїжджають, ти бачиш? Та ось Петро Іванович пройде. Чего они так поздно едут, я не понимаю. Я теж не пойму, що тут Что делать. там уже делать нечего. Саша, ти пойми, що сонце і гриби повилазять де це. До вечора, ти вспомни, ми раніше в 3 часа приїжджали, ще й білих нас обирували. Зараз зірвуть усе, пробіжаться, потім а вони Так що слідом. в 3 виїжджаємо. Опять, да. Та ні, ноги, треба ж всі до ума довести, Що там Лінуська. є час бігом? Там нікого ведетка. Ну ти знаєш, що хороші, величенькі такі, не малі. Уже беленьких на раз зубенчик сделать. О, Тарталет. а мені треба, а я ту на вірьовочки посушила, мені треба. Я взагалі зараз морожу їх. ти що? А в мене в заморозки ще ті є, Лен, дивіться. Автостоянка. Може тут треба брати за стоянку, гляньте, ребят. Посмотрите, что делается. Правильно одна женщина идет и говорит, боже мой, раньше, дивіться, Ой-ой-ой. раніше ми приїжджали самі, потім з собою брали сусідів, кумовей, да. вони міста поузнавали, і потім, каже, все, вже не в толп, бачиш, в кожного пакеті є, вже не втовпися, каже, щоб приїхати і насобирати грибов. Де хто собирає? Ця жінка туди в воїнську часть пішла. І вон машини стоять. І зараз тут, ну так ми ж наліво ще не їздили, там, де ото возле вишки. Ну зато надихалися, похудели Да. немножко, Лен. Да. Тобі не жарко було? Ні, я тут купила жарко. А мені так жарко. Я й наділа цей лапсердак, а все одно така жара. Ой, ноги заболіли, конечно. То на підйом, то з підйома. Ми з Сашою то пішли, забрали в таке місто, ну взагалі нічого немає. Якісь осини. Я пішла в Бірьовку. Ну, наліво там, звісно, взагалі караул, що людей Очень скільки. много грибов і такі, знаєш, тугенькі. А, коричневі, да, похожі на валуяну, Да, тільки да, не, да. да, ні, то не валуді, то не, Ні, інтересно, що за гриби. не знаю, їх дуже багато, такими сім'ями вони Да, прямо да. ростуть. Це любителі білих грибів. Ну, в пакетах, он, дивіться, скільки по краю маслята собирають. Дивіться, скільки грибів, Лен. Так, що бачу. Бачиш?
Це ж маслята, це по краю. Ну я тут ніколи нічого не знаходила. Отам далі можна йти. Тут в основному такий ліс. Ось їдуть. Да, що сидіть вдома. Навіть хай знайдуть 20 штук, зварять чи... Та ні, суп не сварять. Боже, да, до картошечки буде і запах, і все, і фізкультура. Домашнє діло, я кажу. А то їхати там якусь... Ото там ще в Дзержинки я ні разу не... Ото знаєш, як в Дзержинку наліво поверну, там такий ліс уже здоровий став. Там може теж бути багато. Лорена викосила. Та ні, Лорена там не собирає. Вона там, на своїх містах косе. Ну, як обично, Кахловка перша продавала білі гриби, а зараз одні маслята. Весь прилавок маслят. Ото з велосипедом тягаться, ото кльово. Їдуть і їдуть люди. Та тут кладбище взагалі. Тут же ж похована десь Мілка. Я говорю, Серега, чого ви її у дворі не поховали? Та вивезли. А в нас у дворі всі наші собаки. Смотрите, боже, як Борисполь-Київ траса. Смотри, это караул. Хто на лясике, хто на машині, хто на чому. Ну, погода замечательна сьогодні, просто замечательна. Санька, нам можна, ми ще їдемо рано, 10 часов ще немає. Та це взагалі ужас. На рибалку, ще можна на рибалку їхати, так. Да. Це точно. Ще можна на Я рибалку. не представляю. Якщо в мене 12,5 метрів $1000. Так у тебе ж дерев'яний, ну тут теж буде дорого все, Ні, ну звісно. ти глянь, скільки собі. Ні, ну в тебе дорогий забор, тому що в тебе ж він ручна робота, оте дерево, скільки там треба його. А ти ставиш сосну чи осину, чи що там? Сосна, так? Да? Там дуже дорога в тебе робота столяра. Що ж там? Краска дорога, а що робити? Сину надо. Осиновий кол. Синовий кол. Паличку виставив. Подивіться на оцю красоту, ребятки. Подивіться на оцей цвіт. Ну я не знаю, як вам передати. Гляньте. Оце з-под бутилки. Вона пустила 2 отростка, но я манюсенький, видите, все обрывала. Увидела, какой цвет, а эту оставила просто для красоты. Девчонки на рынке продают цветы, розы, обрезают, вот это берите и садите под бутылку. И там он зелененько. Бурьяна у нас пошло, ребята, это караул. Просто. Я вчора розбила сахарницю. Дивіться, якийсь бур'ян такий смачний. Все. Спасибо вам за компанию. Вы там не знаю, чем будете заниматься. Ну, а мы сейчас будем чистить. Вот, я відро, оце моє відро я насобирала. Тут трошки Саші підсобирала, він трошки менше, ну все одно багато. Дивіться, які білесенькі красавчики, диви. Бачите, це саме смак. Оце саме смак. Положу их вот здесь, выберу. И опять точно так же, как в тот раз. Белые, например, там отдельно на сушку или на жареху или на суп. А маслята отдельно будем чистить. Так что, неважно, насобирал грибов. Насобирайте в любом случае. Важно то, что мы так погуляли, физкультурой такой занялись. Просто замечательно. До свидания. До новых встреч, мои хорошие.